Давай еще дальше, давай, давай. Третья, давай. Снимай. Он пощупал, хочет что делать. Да, он хочет. Отойди. Да в річку не вбіжи, дурина. Лишився один. О, клас. Ого. Дім, вниз, вниз, дім, вниз. Тарас! Какая сфотка зараз на слі? А мен позитивов. Світло просто включить. О, жовто-блакитний пішов. Ліхтариками підсвітіть мені, в мене відео і фото. Охуєнно. Дай мені його. Та все. Світі. Круто. О, ти красава. Ти залишки. Красава, братан. Да, это было круто. Забрать за собой. Вот эти все, а все штучки тебе забрать, мусор. Мусор. Что такое?